Маріко. Ще. Розігріваємо ваші ручки. І рухаємось далі. Зустрічайте наступного косплеєра Маріко. Фендом світанкова Йона. Йона. Яскраві персонажі, фанати аніме, які перевтілюються в свої улюблені образи. Ваші оплески для Маріко. Ну, а Козбен з наступним косплеєм на фендом, А для того, який що без хто перебільшення є щойно приєднався, нагадую, що ми фанатом. знаходимося у Дніпрі Зараз. у культурно-спортивному Наступна косплей команда зараз вийде із фандому, комплексі який є Сьогодні фаворитом відбувається в усіх містах. аніме-фестиваль. Мій дурачок, що зробиш. Фаворитом всіх наших гостів протягом вже багатьох фестивалів. Зустрічайте. виступають Косплей косплеєри. команда Японія, а ти ні, змирись. Фендом Nine Twilight Sparkle, Applejack, Rainbow Dash, Rarity, Fluttershy та Pinkie Pie. Гучні оплески.